У новий навчальний рік з новим підходом. У 7 київських школах учні вивчатимуть інформатику за допомогою дронів. Презентація освітнього проєкту відбулася під час урочистої лінійки у столичній 52-й школі. Як літальні апарати допомагатимуть дітям, дізнавалась наша журналістка Наталія Ткачук. Цьогоріч перший дзвоник у 52-й школі незвичайний. Тут відбувається науковий експеримент. Учні запускають у повітря дрони. І шкільного двору ці літальні апарати учні використовуватимуть на уроках інформатики. На всю школу їх всього три. Кожен з них коштує близько 10 тисяч гривень. Використання дронів – це надсучасне, це майбутні професії, керування безпілотними апаратами. І понятно, що потрібно зараз вже починати цей процес. За словами вчительки Альони Шаповал, сьогодні вивчення програмування у школах викликає певні складнощі у дітей, тому що вони отримують лише теорію. А саме новий підхід дозволяє їм застосувати свої знання на практиці. Вони розуміють, для чого вони це роблять. Тобто це іде дуже велика мотивація. Ви бачили очі дітей сьогодні, коли злетіли дрони, і наскільки в них загорілися цей вогник в очах, що їм це цікаво. І це навчання буде, відповідно, якщо дітям цікаво, вони вчаться легко, класно і досягають дуже високих успіхів. Іван – 11-класник. Хлопець цікавиться технікою та програмуванням. Розібратися, як керувати дроном, йому вдалося всього за кілька годин. У мене є програмне забезпечення на телефоні, за допомогою якого я можу керувати цим дроном. Зараз буде взліт. Ось він летить. У дронів вбудовані спеціальні датчики, які реагують на перешкоди. Також є камера, зображення з якої передається на телефон. Керувати цим механізмом – найлегший етап, каже Іван. Ці дрони зроблені для того, щоб їх програмувати. Те, що в мене є дефолтне програмне забезпечення на телефоні, це просто для того, щоб робити показові виступи. Насправді цей дрон можна запрограмувати так, як взагалі душа забажає. Діти можуть навчити його робити всякі трюки, кувирки, прописувати йому, як йому рухатися, що йому робити, на що реагувати. Вивчати інформатику з використанням дронів будуть учні 3-го, 6-го та 8-го класів. Дрон – це як просто робот. Але це робот набагато цікавіший, ніж просто якась машинка, куди якась їде, чи якась плата, яка стоїть на столі. Його можна програмувати з будь-чого. З комп'ютера, можна програмувати з ноутбука, можна програмувати з планшету, можна навіть з телефону його програмувати. І діти це будуть робити крок за кроком. У рамках цього освітнього експерименту школи будуть співпрацювати з університетом імені Бориса Грінченка. А у кінці навчального року навчальні заклади презентують свої напрацювання на унікальному дрон-шоу. Наталія Ткачук, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».